Росія виробляє близько 250 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць, або ж близько 3 мільйонів на рік. Про це повідомляє CNN із посиланням на дані розвідки НАТО. На тлі цього Сполучені Штати і Європа можуть виробляти лише 1,2 мільйона боєприпасів на рік для відправки в Україну. Американські військові поставили собі за мету виробляти 100 тисяч артилерійських снарядів на місяць до кінця 2025 року, менше половини російського щомісячного виробництва. За повідомленнями CNN, навіть ця цифра зараз недосяжна, оскільки фінансування України розміром 60 мільярдів доларів заблоковане в Конгресі. Те, в чому ми зараз перебуваємо, це війна за виробництво. Результат в Україні залежить від того, як кожна зі сторін підготовлена до ведення цієї війни, наголосив високопоставлений представник НАТО в інтерв'ю CNN. Офіційні особи кажуть, що Росія наразі використовує близько 10 тисяч снарядів на день, тоді як з українського боку – лише 2 тисячі. За словами представника європейської розвідки, в деяких місцях уздовж фронту співвідношення ще гірше. Питання номер один, за яким ми зараз спостерігаємо, це боєприпаси. Це артилерійські снаряди, тому що саме в цьому Росія має значну перевагу у виробництві і значну перевагу на полі бою, відзначив представник НАТО. Крім цього, Росія імпортує боєприпаси з Ірану. За даними CNN, лише за 2023 рік вона отримала близько 300 тисяч іранських боєприпасів, а від КНДР – мільйон. За словами американських і західних офіційних осіб, нарощування російських озброєнь все ще недостатньо для задоволення її потреб, а представники західних розвідок не очікують, що Росія досягне значних успіхів на полі бою в короткостроковій перспективі. Існує також межа російських виробничих потужностей, російські заводи, ймовірно, досягнуть піку виробництва приблизно наступного року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.